Обговоримо зміни, що будуть чекати на ФОПів у липні. Серед найбільш цікавого – це те, що запрацює клуб білого бізнесу. Обговоримо економічне бронювання та блокування рахунків ФОП за порушення військового обліку. Також обговоримо зміни з податками та ще декілька цікавих тенденцій, які відбуваються. Щоб бути в курсі всіх змін, обов'язково додивляйтесь. До кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Традиційно починаємо з податків. На щастя, поки ніяких законів про зміни до податків не прийняті. Більше того, навіть немає ніяких проєктів законів, які б могли збільшувати податки. В липні платимо все по класиці. Як наслідок, всі ФОПи надалі мають право платити ЄСВ на власний розсуд. Військовий збір для ФОПів не введено. Єдиний податок залишається той самий, без змін для всіх груп ФОПів. Так, ми можемо бачити багато гучних заяв, що податки радикально можуть підвищити. Але я думаю, що це відбудеться не найближчі місяці. Якщо збільшення податків і відбудеться, то, скоріш за все, я це очікую вже у наступному році. Зараз це просто слова. Пам'ятаєте також, що і Нацбанк обіцяв у червні обмежити кількість платежів з карти на карту до 30 в місяць, а також такі платежі не могли б перевищувати 100 тисяч гривень. Це теж були поки що просто слова, ці правила не ввели в силу, тобто таких змін немає і, скоріш за все, вже від цієї ідеї відмовилися, і в липень ми заходимо без жодних змін і лімітів по банківських переказах. Також коротко нагадаю, що у липні ФОП на третій групі здають звіти за квартальний дохід, а саме за квітень, травень та червень. І цей звіт треба подати з 1 липня по 9 серпня. Також в цих же датах треба подати об'єднаний звіт за найманих працівників, в кого вони є. Сам об'єднаний звіт зазнав невеличких косметичних змін, але сама його форма і принцип подачі абсолютно не міняється. Одну із тенденцій, яку я зараз помічаю, це масове анулювання підприємцям на спрощеній системі єдиного податку через переліміт у попередньому році. Зокрема, найчастіше це роблять тим, хто перебував на 2% спецгрупа єдиного податку і неправильно розрахував свій ліміт доходу. Перевірити, чи не анулювали вам єдиний податок, ви можете в електронному кабінеті. А саме вам потрібно меню «Облікові дані платника» та на сторіночці знайдіть дані про статус платника єдиного податку. Якщо в графі анулювання порожньо, значить все окей. Якщо ж там вказана якась дата, є певні проблеми, з якими варто розбиратися. Найбільш поширена причина такої проблеми у позбавленні єдиного податку – це те, що ФОП перебував цілий рік 23-й на 2% з січня по серпень, доки це було можливо, і далі перейшов на класичну другу чи третю групу і використав повний ліміт другої чи третьої групи, проте законодавство дозволяло використати лише частинку такого ліміту. Друга група могла мати оборот з серпня до кінця 23-го року 2 мільйони 328 тисяч 250 гривень, а третя група могла мати оборот 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Якщо ж ви у своїх деклараціях подали більшу суму за останні місяці 2023 року, податкова проводить камеральну перевірку та позбавляє вас спрощеної системи оподаткування. І як я зараз бачу, це дуже-дуже масове явище, тому обов'язково себе перевірте. Проте, хочу поспішити вас попередити, що це неправомірні дії податківців. Верховний суд у 2 справах поспіль зазначив наступну тезу. Прийняття контролюючим органом рішення про анулювання реєстрації платником єдиного податку можливе лише на підставі проведення документальної перевірки та встановлення всіх можливих обставин для позбавлення такого єдиного податку. Тобто простою камеральною перевіркою такі дії податково вчиняти не має права, бо можливо є якісь детальні обставини, які треба з'ясувати, а формат камеральної перевірки не дає можливість це зробити. Отже, висновок наступний з цього. Якщо вам анулювали єдиний податок камеральною перевіркою, скоріш за все, завдяки цим рішенням Верховного суду, ви скасуєте таке неправомірне рішення податкової. До речі, зустрічаю й інші варіанти позбавлення єдиного податку. Наприклад, ФОП був на класичній другій чи третій групі січень-лютий-березень 2023 року і використав майже весь ліміт обороту, ну і в зв'язку з чим перейшов далі на 2% спецгрупи. Із травня до серпня був на цій спецгрупі, і відповідно закон про пропорційність лімітів обороту набирає чинності в липні 2023 року. Але податкова неправомірно вважає, що обмеження обороту поширюється і на попередні місяці до прийняття чинності цим законом в липні та позбавляє єдиного податку за переліміт. Я вважаю, що такі дії податківців теж неправомірні, і їх треба оскаржувати в суді, і ви зможете вернути собі свою групу єдиного податку. В липні місяці в повній мірі запрацює клуб білого бізнесу. Учасники клубу білого бізнесу будуть мати мораторій на документальні перевірки, але фактичні та камеральні перевірки в них зможуть проводити і надалі.
Також учасникам клубу білого бізнесу буде оперативно надаватися відповідь на запит на індивідуальну податкову консультацію. Крім того, за платником податків буде закріплено податковий інспектор, тобто compliance manager, який має надавати консультації по податковому законодавстві щодо можливості збереження в рамках клубу білого бізнесу. Хоча цей пункт для мене виглядає досить дивний, як і всі інші, адже і так чисто технічно зараз за кожним платником закріплено певний інспектор. Але на одного інспектора в реальності припадає тисячі платників. Він перевантажений і навряд чи від нього можна добитися хоч якоїсь толкової поради. Також в законі рекомендовано Кабінету міністрів надати автоматичне бронювання учасникам клубу білого бізнесу. Проте це лише рекомендація, на яку Кабінет міністрів, скоріш за все, не відреагує і навряд чи таке буде діяти та працювати в реальному житті. Як наслідок, враховуючи переваги, які дає клуб білого бізнесу, це виглядає лише як гарний та гучний заголовок, який поки що не приносить абсолютно ніякої реалістичної користі для малого чи середнього бізнесу. До речі, вже в липні податково почне на своєму офіційному сайті публікувати список учасників клубу білого бізнесу, серед них будуть і ФОПи, і юридичні особи. Як тільки цей список з'явиться, список учасників клубу білого бізнесу, я одразу про це повідомлю у своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати жодних новин, в тому числі публікування цього списку клубу білого бізнесу. Сподіваюсь, ви бачили цей ролик, де я дуже детально розповів про можливості економічного бронювання, як це буде працювати, коли це запрацює і так далі. Якщо ще не бачили це відео, то додивіться до кінця і після цього перейдіть на канал та перегляньте те відео про економічне бронювання. Так от, власне, в тому відео я детально проаналізував всі можливі законопроекти та повідомив ще місяць тому, що, на жаль, в сьогоднішніх реаліях ці проекти законів не приймуть. Пройшов фактично місяць з того часу, коли я це повідомляв, і в липень місяць ми, звичайно, що заходимо абсолютно без жодного руху по економічному бронюванню. Економічне бронювання точно не варто очікувати до кінця літа. Можливо, до цього питання і повернуться, наприклад, осінню, але знову ж таки не факт, що його і тоді приймуть, треба дивитися по ситуації. Тому поки що ні ФОП сам себе, ні своїх працівників взагалі ніяк абсолютно забронювати не може, і економічного бронювання як такого фактично не існує. Ну і у продовження військового обліку обговоримо, чи зможуть ФОПам блокувати банківські рахунки, якщо теоретично будуть якісь порушення військового обліку після 16 липня. Закон не передбачає можливості блокування банківських рахунків як окрема штрафна санкція. Проте закон передбачає штраф для військовозобов'язаних за неоновлення даних від 17 тисяч гривень. Тобто, беремо приклад, якщо ТЦК формує постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, це не означає, що рахунки будуть одразу заблоковані. Цю постанову передають у виконавчу службу з метою стягнення штрафу. Виконавча служба відкриває виконавче провадження та ще дає 10 днів на добровільну сплату цього штрафу. Якщо за 10 днів штраф добровільно не сплачується, накладають арешти на все майно, в тому числі всі рахунки, а також рахунки ФОП, але лише до моменту сплати штрафу. Після сплати штрафу арешт з рахунків, звичайно, повністю знімається і вони не будуть заблоковані, ви зможете користуватися, як зазвичай, але знову ж таки до наступного арешту. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте одразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.